Прикро, що це були люди, які організовували скупку голосів. Це були студенти юридичного факультету, які я закінчував також. І я би не хотів, щоб майбутні судді, правоохоронці, прокурори, адвокати були людьми, які скуповують голоси як худобу, які свідомо йдуть на порушення чинного законодавства. Перепрошую, у нас є невідворотність покарання, і суд виніс їм вирок. До речі, вони знали, на що вони йдуть. А як вони підставили своїх колег-студентів, яких, до речі, ніхто і не чіпав, які давали покази. І перепрошую, вони такими діями, і ті, що організовували, і ті, що продали свій голос, вони зрадили своїх колег, які на Майдані стояли, відстоювали майбутнє євроінтеграцію України, яких звірячі побив Беркут. Вони тоді про це не думали і продавали голос за 250 гривень. Такі речі треба каленим залізом випікати. І подивіться, будь ласка, протоколи дільничної виборчої комісії. Перший тур, другий тур. Перший тур, коли скуповували голоси, ну, два кандидати, які вийшли до другого туру. Каспрук – 197, Михалішин – 257. Це дільниця 506. Беремо протокол також цієї ж дільниці наступний. Уже після цих подій, які сколихнули місто, коли хтось починав ліпити опозиціонерів, що йдуть політичні репресії. Наступний тур – Каспрук – 278, Михалішин – 125. Це що? Оце це і докази. І тому, коли горе-кандидат, який не виграв, подав там на мене скаргу у Верховну Раду, то я сказав, що так, я піду на регламентний комітет, на відповідний комітет, куди мене теж запрошують, але ще завітаю до комітету Князевича. І прийду з цими оригіналами протоколів і буду говорити, а що ми, як законодавці, повинні зробити в цьому випадку? Коли ми бачимо, що дійсно були засуджені люди, дійсно кандидат, якого зараз ніхто не може знайти, десь сховався, то що, він є депутатом чи як? По закону він, якщо не осудний, він може бути в цьому разі, ну, під слідством, бути кандидатом в депутати. А я вважаю, що тут суттєво було спотворено результати виборів. І логічно було би проводити переголосування по цій виборчій дільниці. І тоді подивимося, який буде вже розклад у Чернівецькій міській раді. Ця справа не закінчилася лише осудженням цих сотників. Справу покладе крапка, коли буде осуджений організатор. І я хотів би, щоб в відкритому процесі він назвав дійсних замовників цього злочину. Тому що я вбачаю, що його для цього і сховали –